Це вже другий рік поспіль ми проводимо акцію, спрямовану на профілактику гострих респіраторних вірусних інфекцій. Оскільки з початком осені, з похолоданням, з різними температурними режимами, в приміщенні, на дворі, дуже багато людей хворіє гострими респіраторними вірусними інфекціями. Тому сьогодні студенти-медики, взявши з собою інформаційні листівки, де зазначено, що потрібно знати про ГРВІ, як вберегтися, які методи профілактики, як себе поводити, коли поряд людина, яка захворіла, які дати поради тій людині, що захворіла, тому що мало хто замислюється, що якщо людина хвора на ГРВІ, вона може заразити впродовж короткого часу близько 100 осіб. І ось такі листівки студенти роздадуть жителям, мешканцям, гостям нашого міста, а також вони будуть роздавати з метою заохочення здорового способу життя, хорошого, правильного, раціонального харчування, цибулю та чесник. Перш за все, варто дбати про профілактику, це провітрювати приміщення як свого мешкання, де ви живете, так само приміщення кабінету, де ви працюєте, одягатися відповідно до сезону, не змерзати, але надто теплі речі зарання одягати теж не варто, тому що це теж негативно впливає. Якщо ви бачите, що поряд людина хвора, бажано запропонувати, порадити їй одягнути маску або самому одягати маску. Звісно, допомагають навіть при ознаках захворювання або на етапі вже реабілітації, це піші прогулянки на свіжому повітрі, часто провітрювання перед сном, особливо кімнат, раціональне, здорове, збалансоване харчування – це всі елементарні, але надзвичайно важливі методи, які сприяють зміцненню здоров'я. Всі знають, що як цибуля, так і чесник володіють багатьма дуже такими хорошими, позитивними рисами, які впливають на наше здоров'я. Там багато вітамінів, багато фітонцидів, багато речовин, які згубно діють на збудників власне вірусів, збудників грипу, там пара вірусів, різних інфекцій. От ми хочемо донести, щоб люди не цуралися, можна сказати, таких не дуже пахучих продуктів, щоб частіше вживали їх у їжу і менше хворіли на грип.